овочі можуть на 30% вирости в ціні. Якщо температура повітря опуститься нижче 10 градусів, запевняють аграрні аналітики. Фахівці зазначають, що у супермаркетах вартість продукції швидше за все не збільшиться, адже там відсутній температурний фактор. Зазначені цінові зміни можуть відбутися, якщо будуть якісь довгострокові похолодання, коли ускладнюється логістика. Нагадаємо, за повідомленням синоптиків, у найближчий час в Україні очікується похолодання до мінус 13 градусів.